На зв'язку буде міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Він перебуває з робочим візитом у Румунії, в Бухаресті. Добрий вечір, пане міністре. Я сподіваюся, студію прекрасно чути. Так. Чудово. Скажіть, будь ласка, вчора після порушення російськими військами перемир'я на Донбасі і обстрілу ви ініціювали термінову розмову зі своїм російським візаві Лавровим. І я хотів поцікавитися для початку, чи є якась реакція з Російської Федерації з приводу цієї зустрічі з вами, чи телефонної розмови, і про що може йти мова в такому випадку? Добрий вечір усім. Попри пізню годину, коли розмова вчора була ініційована, спочатку реакція з російського МЗС була доволі жвава, але потім сьогодні зранку ми отримали повідомлення, що міністр Лавров терміново відбув у відрядження, і невідомо, коли ця розмова відбудеться. Як з'ясувалося, він відбув до Сирії. Тому я готовий, чекаю на розмову. Я вважаю, що коли вбивають на сході українського солдата, то єдина сторона, з якою потрібно говорити, це Російська Федерація. І саме таке доручення дав мені вчора президент переговорити з Лавровим. Про що говорити? Ну, дуже просто. Перше запитання, як пояснює Російська Федерація те, що сталося. Друге, чи залишається вона відданою режиму припинення вогню. І третє, обговорити підготовку до зустрічі міністрів закордонних справ нормандського формату, яка має відбутися одразу після зустрічі радників в світлі тих обстрілів, які вчора відбулися. Моє наступне запитання якраз про зустріч спочатку на рівні радників в нормандському форматі. Чи вчорашні обстріли і загибель вчора трьох і сьогодні ще одного українського солдата не ставить хрест на планах провести впродовж вересня таку зустріч? Знаєте, у нас же з Російською Федерацією дві війни. Одна гаряча збройна, інша дипломатична. І у мене є стійке враження, що вчора і сьогодні крок зробила партія, російська партія збройної війни. Очевидно, що не дарма саме зараз це відбувається, після початку передвиборчої кампанії в Україні. І ми розуміємо, що у нас є політичні сили, яким в межах кампанії будь-яка погана новина зі Сходу додає балів. І напередодні зустрічі радників та міністрів, тому що це підвищення ставок, це зміна атмосфери і зміна взагалі навіть тих насамперед питань, які потрібно обговорювати, тому що ми знову маємо відкотитися в питанні безпеки, адже вони порушені. І станом на зараз зустріч радників залишається в графіку, і до неї Україна дуже ретельно готується, і безумовно загибель наших солдатів буде одним з тих питань, яке буде дуже жорстко обговорене. І ще одне коротке запитання. Я знаю, що ви вчора проінформували про спробу зриву перемир'я наших західних партнерів. Чи була від них якась реакція на те, що відбулося на Донбасі? Ми цим зайнялися вчора і продовжили сьогодні. Всі наші партнери отримали детальну інформацію, ключові партнери отримали детальну інформацію щодо того, що сталося. І дуже важливо, що саме ми донесли правду про те, що відбулося на Донбасі, про те, хто зірвав режим припинення вогню. Але поки що реакції ще не було, утім ми контролюємо її. Я переконаний, що з огляду на чутливість ситуації вона буде ретельно вивчена в міжнародних столицях, і тоді вже буде зворотній зв'язок. Але хочу наголосити, що ми абсолютно зберігаємо підтримку міжнародного співтовариства у цій ситуації, яке підтримує нас у тому, що припинення вогню має тривати, і ми маємо шукати дипломатичний шлях врегулювання і деокупації наших територій. Дуже дякую, пане міністре, що знайшли час долучитися до нашої пізньої розмови. З нами на зв'язку з Румунії, де він перебуває зі своїм робочим візитом, був міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба.